Чому діафрагма важлива в тілі людини? Ми звикли розглядати діафрагму як парний широкий м'яз, що розділяє грудну і черевну порожнину, служить для розширення легень. Роль наших діафрагм забезпечує поперечну фіксацію внутрішніх органів і структур. Діафрагма – потужна сполучна тканина оболонка, яка відокремлює грудну порожнину від порожнини живота. Вона виконує безліч функцій. При перенапруженні діафрагми можуть спостерігатися болі в області ребер, утиск нерва, що виявляється болем, різко посилюється на вдиху і при руху. Цікавий факт, що емоції безпосередньо впливають на становище нашої діафрагми. Коли ми народжуємось, діафрагма розташована досить високо в нашому тілі. Вона розташована спереду прямо по лінії ребер, а точніше за ребрами, розміщується не зовсім горизонтально. Вона має таку саму властивість, як інші м'язи – скорочення та розслаблення. Коли вона скорочується під тиском легень, вона опускається, а при розслабленні піднімається на своє місце. Діафрагма повертається на своє місце, коли ми дихаємо вільно, спокійно. Якщо ж наше дихання нервне, швидке, вона не має достатнього часу, щоб повернутися до свого місця, та з часом фіксується нижче. І таким чином давить на інші органи, що може спричинити підвищення тиску та навіть хвороби інших органів. Більшість емоцій, які ми переживаємо протягом дня, є негативними. Наприклад, зранку біжимо на навчання, на роботу, нервуємо перед іспитом. Звичайно, ці всі дії супроводжуються нервним диханням. Це і приводить до спуску діафрагми, що зрештою вона починає чинити тиск на інші органи.